Формадол. Забудь про головний біль. Доброго ранку! Вітаємо всіх в нашій студії. Як зазвичай, ми готуємо. Готуємо смачно, а ще на початку цього року ми згадували про те, що ми будемо старовинні наші традиційні українські рецепти, родинні рецепти. Все це будемо притягувати до нашого сніданку вихідного, щоб вам нагадувати про щось наше особливе. Сьогодні ми будемо готувати шпундру. Це могло б бути сьогоднішнім словом загадки. Могло б бути, але насправді це традиційна українська страва, шпундра, яка згадується навіть в Енеїді Котляревського. Ти пам'ятаєш, знаєш, що це? Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак, на все зле, і був проворений, завзятіший у всіх бурлах, звичайно. Так, ну, є таке. Я, що таке шпондер? Шпундер. Я знаю. А що таке шпундра? А що таке шпундра, я не знаю. Шпондер що таке? Ну, по-різному називають. Хто шпундр, хто бочок. У нас називається це шпондер. Це сало-м'ясо, сало-м'ясо. А, так. Це я називається шпондер. Що таке шпундра? Прикольно. Я не знаю. Ну, шпундр зазвичай готують із свинини, звичайно. Використовуючи традиційне м'ясо для нас, українців, це свинина. Але можна використовувати і інший формат. Я, наприклад, запропонувала сьогодні готувати шпундру з індички. Ну, чому? Тому що ми готуємо в нашій студії, нам треба, щоб швиденько, і це м'ясо відверто, швидко, класно смажиться. Але в чому фішка шпундри? Це м'ясо, яке тушкується з буряками в буряковому квасі. Це складно. Це не складно. Ну, можливо, це раніше це було складно, бо спочатку готувався квас, потім квасилися там, ні, напевно, буряки квасилися, разом це утворювався буряковий квас. Але це був довгий-довгий процес. І готували, зазвичай, саме ось такий осінньо-зимовий період, коли буряки готувалися на зиму, для того, щоб вони гарно зберігалися, а потім цей буряковий квас разом з буряками використовували. Але ж ми, люди сучасного світу, я не знаю жодного з моїх знайомих, навіть доросліших, за мене, хто готує буряковий квас. Бо ми вже звикли до якихось нових технологій. І зараз можна рецепти адаптувати під себе. Саме тим я сьогодні і займуся. Я адаптую шпундру під наш сучасний лад. Зараз для вас трішки загадки. У нас є ось такі маски. Вдягайте їх. Будь ласка. Ви будете дещо дегустувати. Давай, нічний котик, одягай. Куди вдягати? Ну, на очі. А, на очі. Ігорю, так, вдягайте, дивіться. Коли у людини закриті, очі, у неї концентруються смаки і смакові рецептори. До речі, один раз ми були за кордоном, і там була історія, що ресторан, коли ти вечеряєш, в темряві. О, романтично. Тобі сподобалось? В абсолютній темряві. Там свічок нема. Там свічок нема. А виявляється, що ти, коли просто в темряві, ти не знаєш, що ти їш, то ти концентруєш на собі набагато більше. Все? Ти сконцентрувався? Я не підглядаю. Не підглядаєте. І мені дуже важливо, щоб хлопці зараз зрозуміли і розказали, що вони відчувають на смак. Саша, візьми руку, ось так, ложка, молодець, ти нічого не бачиш, поки до рота нічого не бери. Ти розумієш, що є висока вірогідність, що я буду як маленька папушка, яку ти накриваєш, і вона одразу засинає. Ні. Хтось до мене підходить, хтось до мене підходить. Так, давай, дивись, ложка, береш. А тепер, хлопці, починайте дегустувати. Потрошки дегустуйте. Є висока вірогідність, що я не зможу навіть в рота попасти. В ложці щось є? Є, звичайно. Я трошки поклала, бо це дегустація, не треба наїдатися. І ви маєте сказати, що ви відчуваєте, які смаки, які спеції, які аромати. Фантастичні просто смаки. Ти дуже вдячний на кухні. Я дуже люблю. Є бурячок. Томат, мені здається, що я відчуваю. Томат-буряк. Мій рівень сомельє дозволяє мені визначити, що тут є бурячок. Сіль там є. Сіль є. Мені здається, що там є якась, я не знаю, це українську, пряність якась. Спеція якась. Спеція. Ану. А ще багато. І солоденьке воно. Солоденьке чи кислинки? Мені гостреньке. Солоденьке. Солоденьке, так? А мені гостреньке. Гостреньке. Ну, можете знімати. Ні, хай так Ігор сидить, мені подобається. Це наш нічний кіт. Котик. Бачиш, I am night cat. У тебе якісь фантазії, я хочу сказати? Ні, дивлячись на тебе, точно не немає. Нічний кіт, ще там щось.
Хлопці, це наша заправка до шпундри. В сучасному світі ми ж собі життя трошки полегшуємо, щоб страву готувати легко і на це не витрачати багато часу. Тому замість квасу, замість буряків я буду використовувати сьогодні ось таку заправку. Для шпундри потрібно і квас, і буряк, але у сучасному світі все достатньо адаптоване. Тому у нас вийде не менш смачно, але 100% надзвичайно смачно. Тому що ми використовуємо заправку, а в ній є і буряк, і томати, і спеції, і багато різних ароматів. Тому наступне, що ми робимо, пательня, яка вже розігрівається. Тут я змішала м'ясо, обваляла його в борошні і викладаю на пательню. Зайве борошно я просто друшлячком ось так струсила. Так, це вже все зайве. І навіть можу сказати, що на даному етапі я можу знімати рукавички, тому що далі все буде відбуватися надзвичайно швидко і просто. Ми обсмажуємо м'ясо просто на пательні, до такої ніжної скоринки. Хто у нас сьогодні головний натирач, хлопці? Це є тут. І не сьогодні, а в принципі. І натирач, і почищач, і все, ти що хочеш. Ти чистиш і натираєш мені яблуко. Добре. А яблуко буде куди додаватися? Теж смажитися? Ось сюди. Як тільки обсмажиться м'ясо, мені треба, щоб воно активніше смажилось, я, напевно, сюди переключу. Як тільки обсмажується м'ясо, ми додаємо сюди яблучко, яке збалансує смак і додасть трішки такої, знаєш, солодинки більше. Додамо наш соус, невелику кількість води, щоб соус був таким, знаєш, покривав наше м'ясо. А за рахунок борошна він буде густішим. І наша шпундра готова. Чу себе. Дуже смачно. Я хочу сказати, я так розумію, що ми покуштували оцей соус, так? А ти, я так бачу, і яблучко покуштував. А я дуже люблю шкірку. Хочеш? Ні, дякую. На, візьми собі. Це тут, тут найбільше цього, тут найбільше вітамінів. Думаю, як смачно готуєш, Ігор. Будь ласка. Так, у нас потрошки зовсім починає обсмажувати м'ясо. А ти рецепт взагалі розказала? Звичайно. Так, я розказувала рецепт, я не слухав тебе. Можемо ще його вивести раз на екран, один раз, тому що насправді він готується дуже швидко. Ось ви бачите, у нас є індичка, заправка для борщу, яка економить нам час, бо нам не треба нічого квасити, натирати, ми просто використовуємо заправку і утворюємо, вже маємо через 15 хвилин готову страву. Якщо хочемо збалансувати смак і додати трішки спеції, на моменті тушкування м'яса додаємо, натираємо яблуко, воно додає такого смаку і навіть такої, знаєш, пікантності. А далі балансуємо все зеленню, і я дуже що люблю додавати корицю до м'яса. Тому не забувайте про цю спецію. Якщо вона вам смакує, то що, ти ще знайшов? Я згадав, я читаю ваші коментарі. До речі, хочу нагадати, що ми збираємо ваші варіанти на сьогоднішній фразеологізм «парити парка». Багато варіантів, що це погарячкувати, нервувати, парити, гарячкуватися, пороти гарячку. Але мені нагадали, я дуже вдячен, Віка Макаренко, доброго ранку з Одеси, здається, про м'яч, футбольний м'яч. М'яч для американського футболу, він називається не груша, а диня. Диня, боже, форма дині. Я перепрошую, справді, диня. Дякуємо, що нагадали. А я ще думаю, щось не те, тому що в нас є день у спорті, але не американський футбол, а регбі. Регбі. Мені казали, що диня, а я забув. Так що так, диня, це диня, м'яч, точно. А диня. Дякуємо. То, що поправили. Шукаю ще додаткові моменти. Можливо, хтось напише про шпундри, чи готували ви таку страву, чи готуєте ви, наприклад, м'ясо в бурячках, тому що ці всі страви, це все одно походження має від такої класичної української шпундри, де використовувалося м'ясо, а додавалися овочі, наші українські солодкі, смачні буряки, і збалансовувалося це все томатом. Так, от пишуть, доброго рану, парити парка. Перебільшено метушитися. О, а бачиш? Парок – це маленький пар. Але що, не парок, а парка? Ну, парка в плані, що парити парка, що нагрівати, може парити, якраз робити процес перетворення води на пару, парити парка, парка. Це означає кіпішувати, я не знаю. Тобто ти трішки такого сленгу вирішив додати.
Ігорю, як твої справи? Все добре, я вже майже готовий, тільки дуже цей, дуже дрібно в мене вийшло, як для, знаєш, для немовлята. Як для немовлята, ну насправді так швидше перетвориться яблуко в пюре, мені це на руку, і ми будемо одразу після цього додавати наш соус. Ще мені потрібна невелика кількість води. Десь склянка, яка буде, ну, допомагати нашому соусу з такої густоти справильно. Ну, давай, тобі вистачить, правда? Так, мені вистачить. Вже починаєш кварчати м'язко. Зараз прям туди прям додавати? Так, звичайно. Ух ти. Мені потрібна лише ось ця частина. Натерта, соковита, і яка балансує смак. Дуже часто, якщо ми готуємо, наприклад, навіть домашні томатні соуси, то от смак томата балансують саме яблуком. Він класно дає консистенцію. Тут є природній пектин, який теж допомагає. Давай. Природній пектин, який теж допомагає зробити соус більш ароматним. Я люблю додавати корицю у м'ясо, тому обов'язково сюди паличку кориці. Вона буде давати ніжний смак. Можна навіть мелону кинути кориці. І як тільки м'ясо зарум'яниться, або якщо ви любите більш ніжний варіант, то як тільки ось воно стане з рожевого біленьким, ми додаємо наш соус і починаємо тушкувати. Ну, тоді дамо нашій, нашій індичці трошки посмажитися, поки трошки послухаємо музику, тим більше, що Лаут був у нас в ефірі сніданку зі своєю піснею «Stop the War». Вона, за його словами, є відкритим діалогом України з усім цивілізованим світом. Тому давайте послухаємо, поки шпундра зашпундрюється. Вітаємо в студії «Сніданку вихідний». Ми готуємо сьогодні смачно, нагадуючи вам і собі, відповідно, теж старовинні рецепти. Нас надихнула шпундра. Це м'ясо, тушковане з буряком, з буряковим квасом, але ми у сучасному світі трішки економимо свій час і використовували для цієї страви бурякову заправку. Подивіться, 15 хвилин. Наша страва, ну, відверто готова. Валь, ти знаєш, я от зараз подивився, я зрозумів, як в нас називають. Нас називається це підлива. Тобто все рівно має бути якийсь гарнір. Так, хочете пасту, наприклад, відварю? Хоче. Так. Коли ми відмовлялися взагалі від такого? Так, я вам, так, дегустуєте? Це підлива. А ти очі нам треба знову закривати? Ні, це ні. Це підлива. Та я підійду. Але обережно, вас та бери в руку, бо гаряче. Гаряче, так. І дивись, над Сашою не їж, бо будуть плями. Але це м'ясо тушковане з томатом, з бурячком. Це дуже смачно. О, це дуже смачно. Це значить, можна сказати, що тут або паста, або гречка. Класне буде. Ну, пасту будете? Так. Ну, підготуйте сьогодні хлопці трошки раніше. Ідеально підходить. Це підлива. Гречку хочеш? Ну, сюди гречка ідеально буде. Ну, добре, зараз пошукаємо гречку. Та ні, почекай, я не прошу, запропонували пасту, зараз взагалі відмовляють. Ну що, готуйте разом з нами, нас надихнула шпундра, нехай вас надихає сніданок вихідний. Економте свій час, але готуйте смачно для своїх рідних. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З 27 лютого на 1+1 Україна.